Впродовж доби 28 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили два райони зосередження особового складу та склад пальномастильних матеріалів рашистських окупантів. На Харківському напрямку ворог втратив 195 особин. Також знищено танк окупантів, 7 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 13 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Крім того, пошкоджено 2 танки, 3 артилерійських системи, 8 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки рашистів. На Покровському напрямку рашистський агресор втратив 394 особини. Також знищено 15 бойових броньованих машин, 5 автомобілів та 3 ворожих склади. Крім того, пошкоджено ворожий танк, 6 бойових броньованих машин і 9 артсистем. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 3 ударні дрони типу Шахет-131-136. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Оприлюднено супутникові світлини наслідків удару напередодні у тимчасово окупованому Луганську.